словом «батько» у Штатах називають 70 мільйонів мужиків. Але свого батька знає не кожен. Ми 40 років думали, що знали свого. Аж до сьогодні. Який хрін його знає, хто ваш батько? І як це розуміти? То були скажені 70-ті. Ми курили плани, шпекалися, як кролики. Як швейні машинки. Моногамія не була пріоритетом. А я думаю, чого в мене стояк з 5 років? Тепер ясно. Наш старий весь цей час десь існував. Операція «Хто твій батя?». Головна задача – знайти батька. Другорядна – погризти королівських крабів. Завдання зірочкою – знайти собі трах. Мама реально зустрічалася з Террі Бредшоу? Пам'ятаєте дівицю Хелен Векстер? Оце ти мені нагадав, пацан. У неї була найтугіша дубця на світі. А які це цяндри. І вона знала, що з ними робити. І ротик моцний. Ми через її любощі леді з ліги не вилетіли. Кинь вже цю свою заморочку. Ось його хата. Що ви тут робите? Ми думали, ви наш батько. Пробачте, я на хвилинку. Щоб я здох від гангрени в дупі, якщо сідав по граї мої діти! А він запальний. Точно, як і ти. Давай підвеземо пацана. Та він може бути серійним вбивцею. У нас тут за кермом параноїк, ви часом не серійний вбивця. Я полюбе не серійний вбивця. Ви зробили наголос на слові «серійний». Типу, я вбивця, але то таке, я не серійний. Я без усілякої задньої думки. Я хочу почути «мамою клянуся, я не вбивця». Ми підвеземо вас, тільки, сподіваюсь, не дуже тисне. Я б вас убив, але не можу. Ну, здрасте. Татко. Чекає, пано! Ти грохнув татка! Космос завжди направить тебе, лобуряку, на правильний шлях. Точно. Чуваки, моя бродяжницька чуйка б'є тривогу. Це не Божий експрес, то ідеальний потяг! Назой! Стрюки. Ім'я Хелен Бекстер, тобі не знайоме? У мене від нього стояк в момент. Кажись, я тут кінчив у штани. Ой-ой-ой. Твою мамцю, ох, як вона шпекалась. Вона була заклинателькою прутня. Це наша мама? Ми тільки обіймались.